За підрахунками бджолярів, у 2018 році через отруєння неонікотиноїдними пестицидами вони втратили 20-30 тисяч сімей медоносних комах і близько 50 мільйонів гривень. Один із таких – пан Дмитро. Займається бджолярством не перший рік, на цьому і заробляє. Розповідає, виїжджаєш на поля і не знаєш заздалегідь, поприскано там чи ні. Спостерігає, отрута може накопичуватись у бджолі і в один день можна втратити одразу ціле поголів'я медоносних комах. Частина бджіл просто гинуть поступово. І в підсумку сім'я була там, займала там 10 рамок, умовних пасічники розуміють, про що я кажу. А потім ви заглядаєте туди буквально раз і через 2-3 неділі після того, як попрацювала на якомусь полі, хоп, уже в половину менше. В жовтні минулого року бджолярі вже мітингували під стінами Кабміну із вимогою заборонити небезпечні пестициди. Тоді на акцію вийшли декілька десятків пасічників. Цього разу обіцяють в рази більший розмах. Хочуть привернути увагу управлінців до цієї проблеми і вимагають посилити контроль за пестицидами, якими обробляють свої поля аграрії. Якщо це там сертифікований хімічний препарат, це ще півбіди. Його, якщо застосовувати по тим інструкціям, які з ним йдуть, то він і вночі це робити, безумовно. Він ще, так би мовити, більш-менш з натяжечкою проходить, що бджоли не гинуть, контрабандні препарати, особливо з Китаю вони заходять. Екології робиться гірше. Фермерів просто це усвідомлюють, але зробити зусилля, щоб це змінити, поки не хочуть. Ще не усвідомили, може, той біди, яка насувається. Україна виробляє 6% від світових обсягів меду, а це, за оцінками економістів, кілька мільйонів доларів у казну. Якщо, звісно, не припинити вимирання бджіл. Кирило Бережний, Андрій Сергієв, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.